Коробчук. Зараз ми його вигуляємо трошки. Хай подихає повітрям. Ні-ні-ні-ні, по кустам, ні-ні-ні. Ох, як Юля. Красиво. Отак. У нас же фоторибалка. А ну-ка, покажись. Ой, який красень. Що будемо пацати чи рукою поставити? Давай. Може, все одно, що тече тут. Нічого страшного. Синяк. Ось який. Зараз ми його стоять. О, я його не пошкодив. Все буде з ним добре.